Мої вітання всім глядачам нашого телеканалу. Хорошого настрою бажаю вам я, Ярина Марків. Вечірній інформаційний випуск за 23 квітня вже готовий до вашої уваги. Просто зараз про таке. Владний візит, онлайн-брифінг, ціни на паливо, ситуація у краї. Засідали, сесія міської ради, рожевий цвіт, японські вишні. За даними Центру громадського здоров'я, станом на 9.00 23 квітня в Україні 7170 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 187 летальних, 504 пацієнти одужали. За добу зафіксовано 578 нових випадків. Дані з тимчасово окупованих територій Автономної Республіки Крим, Донецької, Луганської областей та міста Севастополя відсутні. Щодо Закарпатської, то за добу в області 12 особам підтверджено діагноз COVID-19, з них 5 медичні працівники. Загалом по регіону станом на 9.00 23 квітня 230 хворим встановлено діагноз COVID-19. За минулу добу летальних випадків не зареєстровано. 578 випадків інфікувань COVID-19 за добу в Україні є рекордними. Міністр охорони здоров'я пов'язує цей сплеск із масовим порушенням карантину. Що відбувалось впродовж святкових вихідних? Це заявив Максим Степанов під час щоденного брифінгу. Це новий антирекорд за весь час епідемії в країні. Ми вважаємо, що це стало наслідком, в тому числі, порушення карантину під час вербного тижня та безпосередньо на Великодень. Українські школярі цього навчального року вже не повернуться до звичного навчання у школах. Навчання триватиме до кінця травня у дистанційній формі. Навчальний рік завершиться до 1 липня. Коли саме? Вирішує педагогічна рада кожної школи. Про це під час проведення онлайн-конференції повідомила виконувачка обов'язків міністра освіти і науки Любомира Мандзій. За словами посадовиці, навчальний рік не завершиться лише для випускників 11 класів, які мають скласти тести зовнішнього незалежного оцінювання. ЗНО відклали до завершення карантину. Втім, тестування відбудеться за будь-яких обставин, наголосили в міністерстві. Закарпаття отримало нового очільника. Володимир Зеленський підписав указ про призначення Олексія Петрова головою Закарпатської ОДА. Відповідний документ опубліковано на сайті президента України. Призначити Петрова Олексія Геннадійовича головою Закарпатської обласної державної адміністрації йдеться в указі. Документ підписаний 22 квітня. Представив нового голову Закарпатської ОДА, розповів про ситуацію в економіці з коронавірусом. Денис Шмигаль сьогодні відвідав Закарпаття. Разом з ним до краю прибули і головний санітарний лікар Віктор Ляшко, перший заступник Офісу президента Сергій Трофімов та новопризначений голова обласної адміністрації Олексій Петров. Спілкування з журналістами обмежили онлайн-брифінгом. Про що говорили – далі. Закарпаття має нового голову ОДА. Представило його 23 квітня. Ним став Олексій Петров. Якщо сформулювати три ключових завдання, це перше – це ефективний менеджмент у бюджетній частині, у бюджеті. Це, що я маю на увазі? Це наповнення бюджету, це ефективне використання бюджетних коштів і цільове використання. Це обов'язкова якась частина на розвиток, на інвестиції. І це антикорупційні дії у частині роботи з бюджетними коштами. Друге – це успішне завершення реформи децентралізації за принципом спроможності, да, максимально громад, які спроможні. І третє питання, третє завдання – це залучення інвестицій. На доброчесність новий голова ОДА перевірку пройшов. Питань до нього у Офісу президента нема. Немає ніяких питань до доброчесності. Скажу більше, є повага, є довіра. Логіка дуже проста, тому що це ефективна людина і ефективна ще і в кризових умовах. Сьогодні ми представили новопризначеного президентом України голову Закарпатської облдержадміністрації. Відповідаючи на це питання, ми вже сьогодні
запровадили цілий ряд соціальних проєктів. Тобто, перше – це підтримка наших пенсіонерів, друге – це підтримка наших безробітних. Ми прискорили надання допомоги по безробіттю незалежно від статті, за якою людина була звільнена на слідуючий день після реєстрації. Ми вчора через додаток «Дія» запровадили онлайн-реєстрацію для того, щоб люди могли не виходити з дому. Такі пріоритети у розвитку економіки озвучив прем'єр. Каже, приділяючи увагу тим, хто втратив роботу, для підтримки малого бізнесу перекредитування для малого і мікробізнесу під 0%. Наступний етап – це програма «Нові гроші», власне, для тих людей, які повернулись з заробітків, які хочуть втримати робочі місця для діючого бізнесу. Це також будуть програма пільгових кредитів, як казав президент, до 3% процентна ставка. Також відтермінування сплати тіла кредиту і, можливо, кредитні канікули по відсотках. Ця програма буде вже буквально наступного тижня. Ми спільно з банкірами над цим працюємо. Крім цього, з Міністерством соціальної політики працюємо. Наразі зупинені галузі споживання, інші працюють. За словами прем'єра, працює 70% людей. Вся критична інфраструктура, всі підприємства-експортери, вся економіка, вона сьогодні працює. Тобто, якщо брати соціологічне дослідження, у нас 70% людей ходять на роботу. Звичайно, соціальна дистанція, нові умови роботи, вони мусять бути дотримані. Вчора уряд схвалив програму з розподілу коштів на ковід, які підуть на захист та заробітні плати медиків, поповнення фонду для безробітних та відсоткову підтримку бізнесу. Порядок використання коштів обіцяють оприлюднити найближчим часом. Ну а Олексій Петров каже, працюватимуть над розвитком туризму, залученням інвестицій. Для мене ці задачі будуть пріоритетні, я їх буду супроводжувати і сприяти, щоб всі ці розділи, які є в державній стратегії, всі вони виконувалися. У Мукачеві минулого тижня дозволили працювати магазинам в об'єднаній територіальній громаді власним рішенням. Магазини-перукарні на території ОТГ працюють, хоч це і не відповідає постановам уряду щодо карантинних заходів. Законодавча база чітко говорить, що карантин є обов'язковим для виконання всіма. Якщо хтось послаблює умови карантину, це робота до правоохоронних органів. Тому я звертаюся до новопризначеного голови обласної державної адміністрації перепровірити ці факти. І в разі, якщо вони такі будуть виявлені, треба звертатись до правоохоронних органів, які повинні вживати і відкривати кримінальні справи. Бо чи будуть порушені кримінальні справи за порушення карантинних заходів у Мукачівській ОТГ, стане відомо вже найближчим часом. Адже розібратися у ситуації повинен новий голова ОДА. Принаймні, таке завдання Олексій Петров отримав від урядовців уже сьогодні. Сьогодні відбулося чергове засідання Мукачівської міської ради. На порядку денному було 23 питання. Одне з них – про допомогу малому та середньому бізнесу. Більше про підтримку підприємців та медицини з боку міської влади – далі у сюжеті. Сесія Мукачівської міської ради під час карантину відбувається у приміщенні Мукачівського драматичного театру. На чергове засідання з'явилося 26 депутатів. Загальним рішенням лічильну комісію, створену на минулому засіданні, залишили без змін і перейшли до розгляду порядку денного. Пропоную питання порядку денного з 1 по 22 включно прийняти пакетом. Чи в когось застереження на рахунок цього? А питання 23 розглянути окремо. Чому 23 питання розглянути окремо? У мене особисто виникає конфлікт інтересів, відповідно пропоную його розглянути окремо від пакетного голосування. Серед цих 22 питань – припинення діяльності відділу охорони здоров'я Мукачівської міської ради шляхом його ліквідації, внесення змін до бюджету Мукачівської ОТГ, звільнення від сплати за договорами сервітутного землекористування для розміщення тимчасових споруд, терас, фізичних та юридичних осіб, діяльність яких тимчасово призупинена у зв'язку із дією карантину. Конфлікт інтересів у міського голови виник у питанні щодо укладання та припинення договорів оренди землі комунальної власності Мукачівської ОТГ. Проте і це рішення депутати прийняли у цілому. Іванчо, Ілов, Йовнаш, Кіш, Ковач, Кравчук. Серед питань порядку денного депутати приймали рішення щодо підтримки малого та середнього бізнесу і медицини. Сьогодні ми прийняли ряд важливих рішень. Я думаю, це допоможе трохи малому місцевому бізнесу, позбавлення 2 місяці єдиного податку. Також виділення коштів на лікарню. Ми придбаємо ще один ПЛР-амплифікатор, апарат, який дасть нам можливість іще збільшити кількість тестування, яке ми проводимо на базі ЦРЛ. Тоді ми, можливо, зможемо ввести платну послугу для інших районів Закарпатської області і також їм допомагати. Міський голова розповів також про ситуацію із коронавірусом у Мукачівській ОТГ. Всіх хворих ургентних, які поступають в лікарню, тестують на ПЛР, незалежно від того, чи в них є признаки ГРВІ, застуди, чи вони є ургентними хворими, тобто інсультниками, чи будь-яка інша проблема.
Відповідно, ми маємо дані в реальному часі. Я знаю, що з цими трохи затримка в обласних закладах, тому що у них черга на декілька днів, 3-4 дні у них черга на тестування. Завершити сесію міський голова вирішив, наголосивши на дотриманні правил карантину та заклику залишатись вдома на травневі свята. Поки маємо берегти всі себе, берегти своїх рідних. Закликаю всіх максимально утриматися від поїздок на травневі свята. Треба ще перетерпіти, особливо зараз, наступні декілька тижнів після того, як пройшла Пасха. Можливий знову пік спалаху епідемії. Українські лікарі після майже 3 тижнів боротьби з коронавірусом в Італії повертаються додому. Рятуючи італійських пацієнтів, українські медики набули від італійських колег важливий досвід боротьби з COVID-19, який слугуватиме для лікування хворих в Україні, зазначив посол України в Італії Євген Перелигін. За словами самих лікарів, найкращою оцінкою їхньої роботи в місцевих лікарнях стали щирі слова вдячності від місцевих мешканців. Люди впізнавали їх на вулицях та у супермаркетах. Вони дякували медикам за те, що ті відгукнулися та допомагають. В Україні стартував другий етап медичної реформи, який розпочався під час епідемії коронавірусу, згідно з якою медпрацівники отримуватимуть заробітну плату відповідно до того, скільки коштів зароблятиме заклад, адже відтепер гроші йдуть за пацієнтом. У зв'язку з тим, що лікувальні заклади приймають тільки ургентних хворих та хворих на ковід, ми адресували питання заступнику міністра охорони здоров'я. Чи можуть медичні працівники розраховувати на повноцінні заробітні плати з початком реформи? Постановою Кабінету міністрів України приймати планові госпіталізації, планові операції. В той же час Національна служба здоров'я України внесла зміни до договорів, і перші 3 місяці, коли країна буде перебувати в карантині, вона буде оплачувати історичний базовий бюджет для цього закладу, тому ні скорочення лікарів, ні зменшення зарплат не повинно відбутись. В разі, якщо такі випадки будуть відбуватись, ми будемо реагувати досить жорстко до керівників і управлінців цих закладів охорони здоров'я. Наразі ми розглядаємо всі питання щодо медичної реформи, запроваджується новий пакет COVID, який буде фінансуватись для закладів, які надають медичну допомогу хворим з коронавірусною хворобою. А також дивимося на всі нюанси, прорахунки, які, можливо, були. З першого місяця ми зараз будемо в реформі, після цього будемо пропонувати уряду переглянути, подивитися або внести якісь корективи для того, щоб в першу чергу забезпечити медичних працівників якісною ринковою заробітною платою, і друге, щоб українці отримували якісну, ефективну медичну допомогу. Коронавірус став справжнім викликом для медичної спільноти всього світу. Адже з хворобою, викликаною COVID-19, ще не стикалися. Ця сфера медицини виявилася недослідженою ні з точки зору профілактики, ні з точки зору діагностики та лікування. Медики Закарпаття вирішили не стояти осторонь на шляху боротьби з коронавірусною епідемією, а докласти зусиль та знань, аби завадити поширенню вірусу. Більше про ініціативу провести відеоконференцію фахівців з цього приводу одного з провідних медзакладів краю медичного центру «Діамет» розкаже Ірина Ковальчук. Актуальним питанням профілактики, діагностики і лікування коронавірусної інфекції вирішили присвятити відеоконференцію на базі медичного закладу «Діамед» в Ужгороді 24 квітня 2020 року. Ініціювали захід, щоб закарпатські фахівці обмінялися знаннями і досвідом боротьби з хворобою. Пандемія, яка охопила весь світ. І, знаєте, десь мені імпонує вислів президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, який сказав, що ми вступили в першу світову коронавірусну війну. І нам говорили, що це є вік від 60 років і вище. Сьогодні цей вік вже знизився до 30-40. І як можна сказати, це є досить незвично і це є важко, що хворіють вже й діти. У ЗМІ та соцмережах шириться різна інформація про походження коронавірусу, лікування, про те, що винайшли ліки в Україні, а в Великобританії сироватку від коронавірусу. Проте здебільшого це фейки або ж непідтверджені дані. В свою чергу, наші медики про пандемію знають лише з книжок, під час навчання практично не зустрічалися. Достовірною в цій ситуації залишається лише статистика. То сьогодні в світі налічується більше, ніж 2,6 мільйона людей, які інфіковані коронавірусною інфекцією. Якщо брати Україну, то це на сьогодні більше 60 тисяч, 65 тисяч говорять. Це 141 смерть вже сьогодні є в Україні. В Закарпатті взагалі, це 650 пацієнтів, це сьогодні 6 померлих. Прикро говорити сьогодні і важко, що, на жаль, сьогодні вже є смерть лікаря від коронавірусної інфекції. Мета відеоконференції – донести істинну інформацію щодо коронавірусу, якої наразі не вистачає суспільству і медикам, зокрема.
Що потрібно робити тим, хто може заразитися? Що потрібно робити тим, хто вже захворів? Як мають діяти медики, як мають діяти всі інші? Яка найкраща діагностика сьогодні, щоб хворі не сиділи вдома, а відразу могли звернутися, дообстежитися і або мати підозру, або ні? Тобто ця конференція створена для того, щоб все воно розклалося і щоб людина мала певний алгоритм, чи то хворий, чи то пацієнт, чи то медик. До діалогу долучаться організатори сфери охорони здоров'я та вузькі фахівці медзакладів краю різного рівня. Детальніше про відеоконференцію дивіться вже в наступних випусках новин. В Україну прибув транспортний літак АН-225 «Мрія» з рекордним обсягом медичного вантажу для боротьби з коронавірусом. Про це повідомляє прес-служба Офісу президента. Урочисто зустрічав літак сам очільник країни Володимир Зеленський і секретар РНБО Олексій Данилов. Як зазначається, прибуття цього літаку з найбільшим обсягом перевезень хочуть занести в книгу Гіннеса як світовий рекорд – майже 1300 кубічних метрів. Україна продовжує горіти. Три осередки пожежі у Чорнобильській зоні гасять рятувальники. У зоні відчуження відбувається тління пеньків, залишків деревини та двох торф'яників в осередках село Розсоха, Крива Гора та Рудьке, Буряківка. Найважчою ділянкою є село Рудьке, адже там рятувальники намагаються не підпустити пожежу до кордону з сусідньою Білоруссю. Раніше директор департаменту реагування на надзвичайні ситуації ДСНС Володимир Демчук повідомив, що до гасіння також залучено пожежний потяг «Укрзалізниці». Крім того, допомагають у ліквідації підрозділи ДСНС і пожежна техніка з Івано-Франківської та Тернопільської областей. І знову про вогонь. На Закарпатті продовжують палити сухостій. Нещодавно у мережі з'явилося відео, на якому місцевого жителя застали за недобросовісною справою. І ось як він аргументував свої дії. Я тут кожного року купаюся, і мої діти тут плавають. А палити наші? Як палити? Щоб зелені виросли? Берег? Ну наші палити. Зараз кий вогонь піде туди, туди. Ні, тут так не піде. Спалити, щоб виросло зелене зі травичку. Збирати мусор. Ну то бачу, можна, можна скосити, а не спалити. Скосити? Ну давайте, хай держава мені дасть посілку, бензин, я скошу. До слова, територія не приватна. Чоловік спалював сухостій неподалік річки. Нагадаємо, штраф за спалювання трави та чагарників в Україні становить понад 6 тисяч гривень. У деяких випадках за це передбачена кримінальна відповідальність. Тому, якщо ви стали свідком такого інциденту, не боріться. Телефонуйте 102 і викликайте поліцейських. Доручення Івано-Франківського міського голови Руслана Марцінківа вивезти людей ромської національності з міста в Закарпаття на щотижневій оперативній нараді у вівторок 21 квітня обурила ромську спільноту краю. Ось цитата Суспільного. Також цигани – ніправильніші особи ромської національності. Ми вже БУ здавали, вивезли їх на Закарпаття. Чому вони далі тут? Виявилося, що 12 осіб відмовилися їхати, повідомив про це начальник міського управління з питань надзвичайних ситуацій. Реакція мера Івано-Франківська на це дослівно. Що значить відмовилися? А чому не запакували? Є поліція. До наступного вівторка ви повинні вирішити цю проблему. Ми вам автобус дали. Поліція просила дати автобус. Дали. Чому не запакували і не вивезли? Ця заява за короткий час розлетілася по багатьох українських ЗМІ. Детальніше про реакцію на гучну заяву Ірина Ковальчук. Ромська спільнота Закарпаття обурена гучною заявою Івано-Франківського міського голови про вивезення ромів на Закарпаття. Запакувати, вивезти, як картоплю, знаєте, або ще щось, якісь продукти, або, ну не знаю, стройматеріал вивезти, ну це ж ненормально. І взагалі підхід мера до цієї проблеми лише тому, що там роми із Закарпаття приїхали, і невідомо, чим вони займаються, але в першу чергу вони цигани, да, як він їх назвав, і це вже стаття, і їх треба запакувати, вивезти. Ну, це ненормально. Представник ромської громади каже, від чиновника такого рівня просто не очікували такого відношення і таких висловлювань. Отаке відношення нелюдське до громадян України, тому що в першу чергу ми є громадянами України. Ну, це ми не очікували. Я переконаний, що взагалі суспільство громадянське не готова сприймати такі речі. Тому що сьогодні ромів виганяють, пакують, завтра євреїв, угорців будуть виганяти. Це ненормально. Ми завжди тут на Закарпатті, зокрема в інших областях України, були толерантними і
знаєте, хотілося б жити мирно. Реакція представників обласної влади не змусила чекати. Заступник Закарпатської обласної адміністрації Ігор Шинкарюк на своїй сторінці у Фейсбуці написав: наша область забезпечила евакуацію, зустріч, транзитний коридор, забезпечила транспортом і супроводом 3830 громадян, які проживають на території Івано-Франківської області. Їх ніхто не упаковував, і якщо була б на те необхідність чи їх особисте бажання, ми б розмістили цих людей в нашій області. Крім того, 10 квітня 2020 року ми провели операцію по евакуації наших громадян, які потрапили в ДТП в околицях Будапешта. Серед них були двоє молодих людей з Івано-Франківської області. Ми зустріли їх та їхніх батьків, постійно інформували та створили сприятливі умови для очікування своїх дітей. Так, ми звикли працювати на Закарпатті. Таке наше ставлення до всіх людей без винятку. Тому ми очікуємо наших краян, де б вони не були. Представниця Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини на Закарпатті Діана Швардак висловила свою позицію. З боку міського голови Івано-Франківська ми спостерігаємо порушення прав ромської нацменшини згідно статті 33 Конституції України, яка закріплює, що кожному, хто на законних підставах перебуває на території України, гарантується свобода пересування, вільний вибір місця проживання, право вільно залишати територію України за винятком обмежень, що встановлюються законом. У нас направлено листи на Національну поліцію, на підставі чого вчинялись такі дії. Також скеровано акт реагування та лист на міського голову щодо недопущення дискримінації за ознаками раси та кольору шкіри. Також відреагували і правоохоронці. За фактом висловлювання міського голови, слідчі поліції Івано-Франківщини розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 161 Кримінального кодексу України. Це порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, національної належності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками. Наразі триває досудове розслідування, триває перевірка. Роми запевнили, не залишить це питання невирішеним. Всеукраїнська коаліція ромських організацій звернулася до голови Верховної Ради та уряду, аби розібралася у ситуації та вжили необхідних заходів. На Закарпатті Служба безпеки України затримала лідера угрупування ракетирів. Йдеться про організовану групу, учасники якої займалися розбоєм і під вигаданими приводами вимагали гроші у місцевих жителів. У випадку відмови вони погрожували потерпілим фізичною розправою та пошкодженням приватного майна. Оперативники спецслужби задокументували факт вимагання ракетирами від мешканця регіону понад 4,5 тисяч американських доларів. Правоохоронці затримали лідера групи. Наразі вирішується питання щодо повідомлення затриманому про підозру. Та тривають слідчі дії для притягнення до відповідальності інших учасників угрупування. Ціна на дизпаливо суттєво знизилася від початку карантину. Яка ситуація зараз на АЗС у Мукачівській ОТГ, моніторили наші журналісти. Тож більше у наступному сюжеті. За інформацією видання «Бізнес-Цензор», оптова ціна на дизпаливо в Україні знизилася до менш ніж 13 гривень за літр. І ця ситуація вважається мінімальною з лютого 2016 року. Причиною такому падінню цін є ситуація на зовнішніх ринках. Ми вирішили промоніторити ситуацію із цінами на дизпаливо на місцевих АЗС та дізнатися думку водіїв з цього приводу. За підсумками минулого тижня, середня ціна палива на АЗС зменшилася на 60 копійок за літр. І вже з вівторка, 21 квітня, мережі найбільших АЗС в Україні продовжили зменшення цін на бензин та дизельне пальне. За даними Мінфіну, станом на 23 квітня на Закарпатті середня ціна на дизпаливо 22 гривні 52 копійки. На маркеті 17,80 двойка. Це така більш-менш нормальна, як було 25. Якщо дивитись у розрізі цін на АЗС, то найнижча ціна за дизельне паливо наразі на АЗС «Маркет» – 19 гривень 40 копійок. Найдорожча ціна за дизпаливо на заправках «Окко» та «ВОК» – 24 гривні 49 копійок. Є тенденція, що ціна паде. Мене приваблює ціна на маркеті. Не знаю, кому як, але найнижча ціна і якість задовільняє. Водії кажуть, з огляду на те, що зараз ціна на оптову закупівлю дизпалива коливається у межах 13 гривень, то на АЗС могли б ще зменшити вартість. Не зовсім адекватна ціна. Ціна на нафту впала в світі. Тобто, я думаю, могла б бути менше для нас. Якщо говорити про якість дизельного палива, то нею водії задоволені. Попри те, що кажуть, зважаючи на ситуацію на ринку нафти, ціни могли б бути на порядок нижчими. Паливо хороше, якщо чесно, я не можу скаржитися, що якесь не те паливо. На світовому ринку обвал цін на нафту. Чи відчують пересічні водії позитив від цього, поки питання, однак сподіваються. Міні-скульптури в Ужгороді одягли захисні маски. 15 міні-скульптурок у засобах захисту сфотографував ужгородець Костянтин Черкай.
У такий спосіб він хотів нагадати містянам про дотримання заходів безпеки під час карантину. За словами Черкая, українцям не вистачає позитиву через епідемію коронавірусу. Чоловік каже, у людей такі неприємні почуття, тому я вирішив, що таким чином може когось спонукає усміхнутися. І це вже добре. Звісно, і нагадування – безпека є безпека, підкреслює пан Костянтин. На Закарпатті розпал цвітіння сакур – екзотичних дерев, які добре прижилися у місті виноградів. Перші японські вишні тут з'явилися ще в середині минулого століття і досі продовжують тішити місцевих своїм цвітом. Помилувались цвітінням екзотичних дерев і мої колеги. Карантин карантином, а традиції для виноградівців залишаються незмінними. А це зробити фото на згадку біля квітучих дерев японської вишні. Пік цвітіння цього року припав на другу половину квітня. Кожного року в нас є традиційні фотографії. Без сакури в нас не проходить навіть сімейні фотосесії, завжди з дітками. Кожного року бачимо, як дітки ростуть, як дерева розростаються, як сакури цвітуть. Дуже радує, що є маленькі деревка, насадили. Будемо мати більше радості. Радісно, дійсно, вийти з хати хоча б раз в місяць в такий період карантину. Дуже нам подобається. Ми цілий місяць просиділи вдома, побачили дуже гарні фото в інтернеті, вирішили один раз за місяць вийти прогулятися. Я думаю, на свіжому воздусі не буде таких проблем. Ми взагалі любимо своє місто, у нас дуже гарне місто, чим далі, тим гарніше стає. І цей краса, весна взагалі є краса. То сама ліпша пора року для мене. Кожен рік приходимо на цвітіння сакур. Цього року вони якраз зацвіли на красиве свято. Я думаю, що людей було багато хоча б вийти на подвір'я і зробити фото на згадку. Цвітіння сакур для тутешніх – подія особлива. Виноградівці кажуть, квітучі дерева японської вишні знімають стрес та покращують настрій. А це зараз вкрай важливо. Прагнення до естетичного сприйняття світу прописано в людині на генетичному рівні, і його треба з дитинства розвивати. Мало хто знає, але в Китаї розвиток дітей і їх навчання починають з того, що навчають їх мистецтву. Дітки вчаться спочатку мистецтву, а потім їх вже навчають точним наукам. Перші японські вишні тут з'явилися ще в середині минулого століття. Однак ця візитівка міста не настільки розкручена, як, до прикладу, в обласному центрі, кажуть місцеві. Втім, переконані, незабаром все зміниться. Мало відомо, але ця алея сакур в свій час була найдовшою алеєю на Закарпатті. Вона була закладена за часів буржуазної Чехословаччини, і кожного року ще з дитинства я виходила і милувалася її цвітінням. Але, на жаль, своєчасно не була розрекламована, і туристів стільки, скільки треба, до нас не приїжджало. Тішить тутешніх і те, що окрім сакур старожилів, тут з'являються й зовсім молоді деревця. А це означає, що через багато років цвіт японської вишні буде так само милувати око вже нових поколінь. Таким було останнє повідомлення цього випуску. А вже завтра дивіться про таке. Медична конференція, питання та відповіді. Сільське господарство в умовах карантину. Наразі це все. Бажаю вам побільше усмішок і міцного здоров'я. Залишайтесь вдома і разом з нами. До зустрічі!